логіка, мистецтво створювати факти. Ти жартома підпорядковувати собі події людей. Вигада – її мета. Інтрига – засіб. Перемогти її може тільки порядність. Добрый вечер, уважаемые телезрители, в эфире программа «В деталях», и с вами в студии Андрей Остров и Игорь Пох. Здравствуйте. Сегодня мы поговорим как раз о политике, наконец-то мы добрались до политики, до чистой политики. Сегодня у нас в гостях Федор Левченко, политтехнолог, мы коллега, и вот мы сегодня поговорим о тех политических баталиях, которые происходят у нас в городе, в частности в горсовете. Новость дня, которая, наверное, вызвала достаточно большой резонанс, особенно у такого, скажем, продемократического, пропрогрессивного такого населения, это назначение на должность главы Ингульского района Гладун. Это Светлана Гладун, которая является представителем оппозиционного блока. Федор, вот ваши прогнозы, почему это было сделано, для чего как у нас сейчас любят говорить, это зрада или перемога? Це не зрада і не перемога, це звичайна політика. Тут треба спам'ятати дещо інші події, які розпочинались після виборчої кампанії. Як пам'ятаєте, під час виборчої кампанії нинішній мер міста Сінкевич зі своїм опонентом Дятлом розігрували гру добро-зло. Да, вони прикольна, хороша фішка, яка спрацювала на той момент. Після обрання мером Сінкевича він намагався знайти себе в цій посаді, знайти свою роль, знайти якісь методи і механізми, як би йому зшити цей міськвиком депутатів ради. Для того він розумів, що в нього немає взагалі голосів для прийняття хороших рішень, для прийняття рішення, які потрібні для і міста, і для його майбутньої політичної кар'єри. В нього це досить погано виходило. Я вважаю, що в нього він цей такий період проходив до моменту появи в нашому місті нового губернатора Олексія Савченка. Якраз цього моменту, на мій погляд, почались, скажімо так, речі, які показали, як працювати Сінкевичу, як домовлятися з опонентами. В цей час якраз і також і його потенційні партнери, це БПП, «Наш край», також показали, понамагались показати зубки. Вони вирішили, що якраз в цей період можна дуже багато для себе, як особистих речей, так і політичних, відвоювати, потребувати і так далі. Ну, в них це не вийшло, вони, скажімо, прорахувалися, і в цей період якраз вступив первоначально в гру досить потужно і серйозно Савченко. Він показав, він провів перемовини, як наслідок це обрання секретаря міської ради Тетяни Козакової, і далі створення, як то кажуть, як казав в засобах масової інформації Сімченка, це такої свадібної коаліції. Так? Якраз оці всі події, Гладун, сьогоднішня, до речі, цікава подія, це інформація про призначення Макар'яна на куратором нашого краю в місті Миколаєві. Звідси у нас можливі зміни у керівника заводської адміністрації і так далі. Це якраз багато таких речей, вони пов'язані з цими домовленостями. І з домовленостями між Сінкевичем і керівником міської опозиції, як він себе називає, Ігорем Сергійовичем Дятлом. Ну, хорошо. Но если говорить о, скажем, вот эти вот договоренности, да, то есть, если мы вспомним апрель прошлого года, когда в полном составе оппозиционный блок не пришел, тогда как бы коалиция вроде объединилась. И все голосовали, тогда это было второе заседание очередной сессии, связанное с бюджетом. И, собственно говоря, как вы считаете, почему развалилась вообще эта коалиция? Вот, то есть, ну, вот вроде как бы показали единство, что мы готовы работать, и что оппозиционный блок нам по большому счету не нужен. В чем проблема между коалициями? Как ты думаешь? Ну, по-перше, якщо спам'ятати ті події, які ви назвали, то, да, це був рішення опозиційного блоку не приходити на сесію, але досить швидко вони зрозуміли, що це таке похибка, це не те рішення, яке їм було потрібно. Вони шукали шлях, як з нього вийти.
І вони його знайшли, і тихенько зайшли все ж таки на сесію, і почались нормальні події. Чому розвалились? Тому що ви насправді коаліції у Сенкевича, демократичної, як ви називаєте, її взагалі немає. Ви подивіться на, ну, почнемо там, наприклад, з нашого краю. Да? Це абсолютно кожна людина з цієї фракції, вона особистість, вона має свої політичні особисті цілі і завдання на майбутнє. Вони не тримаються тільки ситуативно в цьому, в цій фракції. Далі також БПП, там також зовсім різні течії, якщо там Рима зараз абсолютно, наприклад, Римар, депутат, орієнтований на Сінкевича, там інші люди, там теж Кисельова, яка опонує Сінкевичу, там також досить різні люди, які досить складно між собою і з мером знаходити спільну мову. Самопоміч, те ж саме, знаєте, що вийшли давненько вже три депутати, які абсолютно не співпрацюють зі своїм мером, а співпрацюють більше навіть з опозицією, з, виходячи там, з інших бізнесових співпраці. Ну, якихось інтересів, да, там, ну, хтось каже, що це там така, ну, у нас в студії був Федор Левченко, он говорил, Федор Панченко, прошу прощения, да, он говорил о том, что это, в принципе, ну, вот, проявился такая закладка Садыкова, он, вот он говорит. Абсолютно верно. Да, и, ну, собственно говоря, ни для кого это не секрет, но и вместе с тем, вы говорите, вот мы говорим об оппозиции, да, вот ОПА-блок, да, вот он тебе взял оппозиционный блок, это слово, является ли сейчас сегодня оппозиционный блок оппозицией? Скажем так, в картинці для своїх виборців абсолютно являється. Є лідер харизматичний, є посили до своїх виборців, є якісь, скажімо так, більш-менш нормальні дії, які можуть підтверджувати їх опозиційність. З іншого боку, спам'ятайте ці ж останні події, там, наприклад, тарифи, так, підняття подомових тарифів. Спочатку безліч заяв, що ми не допустимо. Навіть більше того, ви спам'ятаєте лозунг, з яким йшов Ігор Дятлов на вибори. Лозунг звучав так: зменшення тарифів у два рази. Зменшення у два рази. Зараз відбулося підвищення, нові тарифи. Крім перших таких заяв, більше нічого немає. Це свідчить тільки про одне. Є домовленості, чіткі домовленості між опозицією і мером, які виконуються. Для виборців є якісь невеличкі посили для того, щоб якось все ж таки тримати свою опозиційність, триматися у полі опозиційності. Вони вважають, що цього їм буде достатньо для свого образу. Ну, є опозиційний опозиціонер, який був, он говорит, ушел, в оппозиционном блоке утверждают, что его ушли, Максим Невенченый, который за свою оппозиционную позицию в оппозиционном блоке был, в общем, расстался, да, вот он утверждает, что как таковая оппозиционность полностью отсутствует, то есть, ну, смотрите, заместитель мэра от оппозиционного блока, сейчас глава ингульской администрации от оппозиционного блока, в принципе, очень много, ну, это все как бы слухи, но вместе с тем многие понимают, кто за каким направлением стоит, и оппозиционный блок достаточно жестко контролирует тех людей, которые вот держат в аппарате даже того же Сенкевича, да. То есть, насколько я помню, вот все время, да, вот, например, во времена Януковича, вот если было там Народный фронт, там Свобода, вот они были оппозиционными, их не пускали не то, что там, ну, как, им не давали вообще ничего. А здесь вроде как получается, что дают, но только медленно. Ну, и в те часы, что было раньше, влада была більш сильнішою, ніж зараз. Чайка разом з Кругловим, вони дійсно тримали владу. Зараз Сінкевича немає тієї повноти влади, яка була раніше. Він вимушений йти на домовленості. І те, що ви сказали, це дійсно тільки домовленості. І відомо, що, ну, на мій погляд, зараз є такий розподіл між опозицією і владою по тим же районам. Да? Підготовлена почва під Інгульський район, він явно відійшов опозиції. Від цього району я можу прогнозувати, що піде на майбутніх виборах, невідомо, коли вони відбудуться, але на майбутніх виборах піде основний кандидат від опозиції в Верховну Раду. Від Заводського району, як ми вже бачимо, буде
як то кажуть, демократичний кандидат від Верховної Ради. Вже йде чіткий розподіл на від районів для опозиції і для влади. Це тільки свідчення про домовленості, які існують. Я думаю, що в майбутньому буде більш ще подій, які будуть говорити більш відкрито для характер цих домовленостей. Воно буде досить швидко видно, що відбувається далі. Хорошо. Давайте, немножко с политических небес попытаемся спуститься на политическую землю, даже не на политическую, а просто на землю. Да, вот все вот эти вот движения в городском совете и с назначениями, там, в администрацию и так далее. А вот что от этого, собственно, горожанам перепадет? Давайте я предлагаю несколько минут нашего эфира посвятить вот этому вопросу. Что перепадет горожан? Что от этого, собственно, ну, говоря очень, очень грубым языком, обломится нашим николаевцам? Да? Ну, есть же какие-то вещи, которые ну, нужно и необходимо щупать. Да? Вот, например, там появится, ну, уже появилась Светлана Гладун, глава ингульской администрации. Ну и что? А какая разница? Ну, была бы не Светлана Гладун, был бы там и Мярок человек, да? Ну и что от этого? Что от этого изменится в ингульском районе? Там появится много детских садов новых, там появится новая школа, там появятся инвесторы какие-то вот в конкретном районе, ну, вернее, там магазины какие-то, торговые центры. Что там появится? От этого. Как считаете? Ну, по-перше, треба сказати, що людям взагалі нічого не буде. Це свідчення того, що в Україні і в Миколаєві взагалі, по-перше, немає політичних партій. Взагалі. Немає жодної ідеологічно встановленої, структуризованої політичної партії. Немає нових лідерів, немає людей, які б дійсно щось би намагалися би дійсно серйозно зробити. Потрібен час. Скільки його? Невідомо. На мій погляд, чим більше буде виборів, хоча зараз, я думаю, багато глядачів будуть плюватися, але я би такий, що вибори проводив би раз на рік, два рази на рік, кожен рік. Согласен. До тих пір, поки не знайдуться оті єдині, які хоч щось зможуть. Які будуть грати за якимись більш-менш нормальними правилами і дійсно давати щось для людей. Поки цього не відбудеться, це все тільки розмови для нас. От ми, політтехнологи, журналісти, от ми збираємось і спілкуємось, намагаємось знайти щось більш-менш цікаве. А в чому тоді смисл, от, ну, опять же, в чому глибинний смисл? Тобто, це просто тема для обсуждений, для розмов, для бесед. Вот для таких эфиров, либо, ну вот я пытаюсь просто для себя, как для обыкновенного человека, для избирателя, в конце концов, да, выяснить, а что, собственно, я получу, как обыкновенный горожанин. Вы сможете только с людьми. Коли я навчався в Мєшніковому університеті на політології, у нас один викладач зразу вже сказав одну звичайну річ. Ми тоді в такому районі жили, як Аркадія, ви знаєте, там проходить п'ятий трамвай. Кінцева п'ята триває, який йде по французький бульвар, прирівнює Молдаванка в Одесі. Так. І він сказав, перше, що ви повинні зробити, ви два рази на рік, на неділю, вибачте, повинні сідати на кінцеву зупинку, їхати до кінцевої і назад. І слухати, туди, якщо їдете до автовокзалу, ви слухаєте, а назад ви намагаєтесь розмовляти, задавати людям звичайні запитання. В свій час, 92-93, я це робив і роблю це до сих пір. Постійно треба розмовляти на базарах, на ринках, в транспорті громадському, виходити з свого автомобіля, йти до людей і чути їхню думку. Постійно це роблю і всі роки бачать і слухають тільки одне. Їм абсолютно байдуже до оцих наших розмов про якісь посади і так далі. Вони цікавляться, да, вони обговорюють, вони думають, але все рівно це закінчується, а що буде далі, а що вони нам конкретно дадуть. Правильно. То есть, исходя из вот этой, ну, она может быть ошибочной, мы можем к таким мыслям, да, обычных людей относиться снисходительно, говорить, ну, вы не правы, ну, про себя, да, или там спорить с ними, или говорить, ну, ведь смотрите, мы же должны учиться политической культуре, такой, как вот в западных странах, вот видите, они хорошо живут, потому что у них там вот
все это структурировано, у них есть политические партии, идеологии, экономические идеологии, а у нас этого нет. Но когда-нибудь будет, да, и мы все 25 лет выслушиваем одно и то же от людей. В то же время избирательное законодательство у нас постоянно меняется в каких-то, ну, в какую-то сторону, очень то есть такое впечатление, что у нас ищут, вот, ну просто вот, а давайте попробуем вот такой законодательство, такой закон избирательный принять, попробуем так, ага, нет, не очень хорошо получилось, через там 2-3 года, а давайте попробуем еще как. И вот последний закон о выборах, да, по которому проводились местные выборы, показал, что мало того, что в принципе на депутатов от партии, которые были и в прошлый раз, ну, как бы надежды не очень много, ну, может быть, единично какие-то, да, люди, которые там действительно работают на округах и помогают своим жителям округа. А сейчас получилось, что на многих округах вообще нет депутатов. Ну, вот так получилось, да. Так и вот люди, как бы, в такой прострации смотрят телевизор, слушают вот и наши эфиры какие-то, да, читают прессу там и не могут понять, на каком они свете находятся. И вообще, зачем это все, если вот так все, ничего не меняется, либо меняется в худшую сторону, либо меняется так, что люди совершенно запутаны, ну, в прострации находятся. Ну, так виходить. А ви думаєте, вони якось переживають, що в них немає депутата? Вони навіть цього не знають. Більшість. Ну, є люди активні, які пытаются получить или какую-то помощь, да, і вот вони сталкиваются з тим, що у них нет депутата. А раз нет депутата, все. Депутат – это начальник. Ну, вот такое у нас есть, ментальная такая особенность, вот еще со временем, начальник, все, кто выше по социальной лестнице, неважно, хоть на ступенечку, это уже начальник, значит, к нему можно обратиться за помощью, за советом и так далее, а начальника нет, куда идти, понимаете? Проблема не в депутатах, проблема в, все ж таки, в політичних партіях, зверху до низу, немає роботи з виборцями на місцях, немає роботи з людьми, які працюють в виборчих комісіях, немає партійних шкіл, немає партійної преси достатньо нормальної, яка б доходила до кожної людини і так далі, і так далі. Що, мало тої макулатури, яка на виборах хоч один роздається? Випуск за останній рік після виборів. Були тільки два спецвипуски, там декілька спецвипусків від, скажімо так, опозиційного блоку, які направлені більше проти мера. Все. Немає взагалі газ... ще як «Наш край» одну газетку випустив. Все. Нічого. Ви навіть сайти, ви подивіться на, проаналізуйте партійні сайти наших миколаївських партійних організацій. В 90% немає ні інформації про керівника, про приймання, про взагалі де ця партія знаходиться, програмних засад, про депутатів, які від цієї партії. Там взагалі просто пусто, якщо навіть цей сайт є. А більшість їх просто немає. Они умирают, эти сайты умирают как раз, когда вот выборы закончились, и сайты умерли, да? На выборах они там. Ну, на выборах еще более-менее как-то шевелятся, как минимум ньюсмейкерами становятся в некоторых СМИ и так далее. Хорошо. Вот очень правильный вопрос, в принципе, Игорь задал на тему того, что будет нам. Ну, вот... Сегодня, например, Сенкевич, вот я, ну, как бы я наблюдаю за его работой, вижу, что он не боится политически опасных решений. Например, те же тарифы, да, вот те же тарифы, они должны были бы, подомовые, были, должны быть приняты еще было несколько лет назад, да, то есть эти три было распоряжения Кабмина, и вот они должны были вводиться, да, то есть Сенкевич не боится этого, да, Сенкевич, ну, его очень много таких непопулярных политических решений, которые боялись предыдущие мэры, чтобы не потерять рейтинг там или, и так далее, вот он не боится это сделать. Как вы думаете, вообще это ну, свидетельствует о том, что все-таки как-то что-то меняется? Или это просто потуги, которые потом обратно со сменой главы, если будет таковая, со сменой главы это все откатится на круги своя и опять все станет тишь да гладь и этот ООО «Горсовет». Товариство за межной впевдальностью. Да. Подходить до ООО. Да, Український краще звук. Да. Тут я би сказав, ну, по-перше, які речі він робить непопулярні, які дійшли до кінця. Ну, майже... наприклад, та ж сама війна з цими мафами, яка визвала огромну бурю, ну, сопротивлення. І... Подождіть, мафи. Прекрасна дія з однієї сторони команди Сінкевича по їх демонтажу, але іншого боку.
як реклама висіла, висіла, наприклад, там магазин одного з зброї, вже місяць вона висить. Як біля мафії, як мафія надстроїла третій поверх, так вона і залишилась. Як кафешка незаконна біля мафії є, так вона і є. І буде. І так по всьому городу. І з одної сторони є картинка, дійсно нормально працюють, як рекламщик, я можу ще сказати, досить багато познімали незаконної реклами з одного боку, з іншого боку, більш-менш та реклама і ті конструкції, які приносять більше коштів, вона залишається. І це от якраз те, що я намагаюся сказати. Картинка є, що він намагається робити якісь непопулярні речі, які ну, він їх не доводить. І куди не візьми, речі не доведені до кінця. І говорити про те, що вони якраз дадуть йому якийсь поштовх до виборів, нормальних виборів на другий термін, зараз не можна говорити про це. Ну, насколько я знаю, если мы говорим, вот, например, касательно тех же МАФов, да, и будок, и вот незаконных строений, собственно говоря, буквально в среду была программа, где у меня был Андрей Ермолаев, мы в горячей линии. Активист, активный. Да, он, в общем, собственно говоря, является членом исполкома и является советником мэра, и вот мы как раз говорили на тему того, как этот процесс происходит, сносов и так далее и тому подобное. И, собственно говоря, ну, вариант был либо ничего не делать, либо делать в рамках этого, вот в рамках существующей нормативно-правовой базы. То есть то, что есть, ну вот, скажем, я привожу пример, например, вот, ну, можно сказать, успехи Федора Панченко. Почему-то я вот на вас смотрю, и вот, да, Федора Панченко, вот у него он на школьной один из рынков, он полностью демонтирован сейчас там разрабатывают, то есть архитектурой выдан этот архетип. Как должно быть, и то есть этот рыночек будет крытым, красивым, и все, в общем, как бы произойдет. Но последняя будка, которую там с потом, кровью, слезами и бабушкой он все-таки отвоевал, и это было демонтировано. То есть вот есть конкретный пример, как это все-таки срабатывало. Но это работа больше депутата на местах. При поддержке, естественно, исполнительной власти, потому что это все-таки вотчина исполкома. Не исполкома, точнее, а администрации по демонтажу в конкретно взятом случае. Кроме всего прочего, например, ну, в общем, если абстрагироваться от деталей, то, в принципе, ну, грубо говоря, движение есть, но не хватает вот поддержки депутатского корпуса. И, собственно, наверное, поэтому Сенкевич ищет ситуативные коалиции при принятии разных вопросов. То с оппозиционным блоком, то с продемократической так называемой коалицией. И, собственно говоря, наверное, поэтому мы вот и обсуждаем сегодня вот эти вот договоренности, которые существуют. Как вы считаете, сегодня мэр Сенкевич, это сильный, это в чем его слабость и в чем его сила? Как вот вы считаете? Его прихильники зараз от вважають, на мій погляд, вони вважають, що він проявляє досить багато слабості, виходячи з тих домовленостей, які є з Опоблоком. Але я зразу ж відповідаю, що ні. Він якраз в цьому питанні, на мій погляд, він сильний. Чому? Тому що справа йде. Він контролює місто, він контролює основні свої теми, які нормальні теми вирішення проблем, які він хоче реалізувати, він їх контролює. І він з цими переговорами все ж таки собі термін роботи продовжує. І це якраз йому на плюс. З іншого боку, він абсолютно не сильний з тих моментів, що він не бере, боїться на себе брати відповідальність в багатьох питаннях. Якщо ми знову спам'ятаємо ці ж мафи, там, ринки і так далі, то можна ж привести приклад, наприклад, як там в моєму рідному місті Тернополі вирішують цю проблему. Вони заручаються підтримкою серйозних активістів і просто зносять. От просто зносять непотрібні мафи, не чекаючи рішення судів інших речей, якщо вони впевнені, що це незаконно, вони їх зносять. І ні один, хто дійсно порушує закон, не вийшов на протест, не вийшов, не подав суд і так далі. Все чисто, нормально і так далі. В Сенкевичі цього немає. В нього немає, от, мені здається, по-перше, немає серйозної команди, яка б йому допомагала. В нього є декілька людей, але команди взагалі немає. І досить, і, до речі, на мій погляд, абсолютно, от, наскільки я знаю, зараз в сфері опозиційного блоку почалась робота над пошуком кандидата, людини, яка зможе грати на полі Сенкевича.
якщо в нас з'явиться людина, скажімо так, демократична, дещо така на його полі, от, похожа на Сінкевича, яка зможе, от тільки вона з'явиться, побачите, Сінкевич посипеться. І якщо опозиційний блок знайде цю людину, в принципі, там вже варіанти є, вони зможуть вибити його. И это абсолютно точно. У нас буквально там пару минут до конца эфира осталось. Я прошу очень коротко. Вот такой вопрос. А вот такое количество, ну, не знаю, обидное слово нет, варяг, то есть пришлых людей в исполнительной власти. Как города, так и государственной администрации. Оно оправдано с вашей точки зрения в данный момент? Либо это сделано, ну, по каким-то очень каким-то другим глубинным причинам, связанным там с экономикой, с бизнесом, с бизнес-интересами и так далее? Оправдано или нет? На мій полі це дійсно связано з іншими причинами. Я не побоюся назвати таких людей, як тут перший заступник міського голови, на якому дійсно висить проблема з закупкою досить неякісних бронежилетів. Він досить серйозно збрехав на засіданні міської ради, коли він себе представляв, і це відомо. І не може мер, який думає про своє майбутнє, запрошувати людей з таким багажем. Поки що оправдано, на мій погляд, це дійсно, скажімо так, варяг, це губернатор. Поки що в нього є результати, він йде вперед. По міській раді тут взагалі немає про що говорити, і це не цікаво. І через деякий час ми побачимо досить швидкий відхід цих людей на свої історичні. Окей, спасибо. Ну, на этой ноте спасибо большое, Федор, что вы были с нами. Спасибо за ваши, за ваши рассуждения, измышления. Я надеюсь, нашим зрителям некоторые вещи стали на свои места. Те, кто интересуется событиями, политикой и вообще, наверное, страной сегодня. Потому что сегодня политика напрямую связана с нашим курсом государства. И, собственно, вот эти вот, я бы сказал так, призывы к каким-то вещам продемократическим, проевропейским, это больше ширма, которая скрывает какие-то другие вещи, и мы пытаемся в этом разобраться. На этом мы прощаемся с вами до следующей пятницы. С вами был Андрей Острев и Игорь Пох, телеканал Николаев. Смотрите нас, нам всегда интересно.